факторі залі музичної школи до Дня працівників соціальної сфери відбулись урочистості. Розпочався захід з виконання гімну України та хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх полеглих героїв за свободу і незалежність вітчизни. Далі заступник міського голови Таїсія Скрипник від імені депутатів Подільської міської ради, членів виконкому, секретаря Подільської міської ради Олега Албанського привітала всіх присутніх і подякувала за нелегку, але таку гуманну і необхідну всім працю. Від щирого серця сьогодні хочу привітати з професійним святом людей, чия праця сповнена гуманізму, милосердя і тепла, працівників соціальної сфери. Вашу чуйність відчувають широкі верстви населення. Ми з вами єдині у прагненні соціальної справедливості, людяності, добра, у бажанні, щоб мешканці Подільської міської територіальної громади мали гідне життя. Ваша праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і повага. Бажаю всім найшвидшої перемоги, миру у всіх оселях та у всьому світі. Слава Україні! Традиційно, з нагоди професійного свята Дня працівників соціальної сфери України, за плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок в розвиток соціальної сфери громади, почесними грамотами міського голови були нагороджені кращі із кращих. Дуже-дуже велика радість, дякую всім. Ми стараємося, щоб було всім добре. Дійсно, вони намагаються всім допомогти. І хоча їхня робота скромна і не завжди помітна, але наповнена глибоким душевним теплом і гуманізмом. Тому саме для таких людей з безмежною добротою працівниками міського будинку культури був підготовлений цікавий змістовний концерт, котрий не тільки підняв настрій всім присутнім, а й дав можливість на деякий час поринути в світ творчості і краси. Веселі пісні, красиві танці додавали всім присутнім святкового настрою. Концерт. Супер, супер настрій. Хочу привітати всіх працівників соціальної сфери, тому що це професія від Бога. І, мабуть, це ті люди, професія яких вибирає їх. Тому що саме ці люди повинні бути з великим серцем, з щирою душею, з величезним милосердям. Такі люди працюють в соціальній сфері в нашому Подільську. Хочу побажати всім міцного-міцного здоров'я, оптимізму, віри, надії, любові. Звичайно, ми будемо робити все можливе від нас, щоб пришвидшити нашу перемогу. Хочу великий привіт з рідної землі передати тим, які сьогодні на фронті, тому що там багато є тих, які працювали в соціальній сфері. Окремо хочу велику вдячність сьогодні висловити нашому міському будинку культури за той чудовий концерт, який вони подарували працівникам соціальної сфери, який дарують всім нам, всім подільчанам і всім тим, хто їх бачить і знає. Хочеться, щоб у всіх, і у колег, і у наших клієнтів було спокійно, затишно, щоб кожен мав сили подолати зараз ці труднощі, дійти до нашої спільної перемоги. Миру, достатку, поваги від людей. Все само-само. Дякуємо і ми, соціальним працівникам, за душевне тепло, турботу і милосердя. Ваша наполеглива, самовіддана праця є запорукою того, що велика кількість мешканців нашої громади, котрі потребують уваги і підтримки, не покинуті і не забуті, та відчувають себе захищеними. Бажаємо вам здоров'я, міцності духу, терпіння, миру і родинного затишку. Залишайтеся і надалі такими ж невтомними завзятими, тими неспокійними душею і щедрими на добро. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.